Час новин на Суспільному. Олена Парай у студії. Мої вітання. І сьогодні у випуску. Скільки платитимуть лучани за гарячу воду після запуску котельні на альтернативному паливі? Обшуки на митному посту у Стилух. Що виявили працівники СБУ та ДБР? Та як реставратори створюють тривимірні зображення ікон у Луцьку? Про усе це – далі. Першу котельню на альтернативному паливі сьогодні відкрили на підприємстві «Луцьктепло». Нова котельня забезпечує гарячою водою мешканців мікрорайону ДПЗ. А це 5302 квартири. Її вартість – 1 270 000 євро. Частково це грантові гроші, решта – кредит, який потрібно повертати, розповів виконувач обов'язків директора підприємства «Луцьктепло» Іван Скорубський. Каже, на відміну від старої газової котельні, установка на щепі дозволить здешевити вартість гарячої води для населення. Алла Косик – мешканка мікрорайону ДПЗ. У крані її помешкання сьогодні тече гаряча вода, яку нагріла котельня на щепі підприємства «Луцьктепло». В місяць гарячої води ми використовуємо 5 кубів. Ну, це в середньому тільки ми з дочкою. Я взагалі відношуся до всього альтернативного позитивно, до альтернативного опалення, до альтернативної енергії. Алла Косик каже, раніше пробувала користуватися бойлером, розповідає, скільки нині платить за гарячу воду. Економія в мене не вийшла. Я знову перейшла на гарячу воду. Гаряча вода – 107 гривень і 7 копійок. Ну, це дуже дорого. Це за 5 кубів я плачу більше 500 гривень. Це нова котельня, що працює на щепі. Кубометр гарячої води, яку вона нагріє, коштує 88 гривень. Таку цифру побачать у платіжках мешканці мікрорайону ДПЗ наступного місяця, розповів Іван Скорубський, виконувач обов'язків директора державного комунального підприємства «Луцьктепло». Начальник котельні «Набоженка» Олександр Хижун каже, відмовилися від газового котла і показує нам операторську. Тут усі процеси автоматизовані. Звідси проводить все керування процесами спалювання щепи для отримання теплової енергії. Тут видно, при якій нагрузці працює котель, яка температура відповідно в топках і яку ми маємо температуру на вході, на виході з котла. Котел на альтернативному паливі виробляє 57 гігакалорій. Цього вистачає, щоб нагріти воду для мікрорайону ДПЗ, розповів начальник відділу технічного розвитку ДКП «Луцьктепло» Олег Філонюк. Це топка котла, безпосередньо тут проходить процес горіння. Через конвективну частину котла проходить вода, теплоносій, він підігрівається до певної заданої температури і подається на групу мережних насосів. На цій котельні працює 20 людей у 4 зміни, каже Іван Скорубський. Працівник Дмитро Зінник порівнює роботу на газовому котлі, який працював тут раніше. Порівнюючи з тим, що там по 40 років, по 50 обладнанню, то тут дуже нове, приємно пізнавати в процесі роботи. Цей котел французького виробництва, його встановили у рамках проекту реконструкції централізованого постачання, каже Іван Скорубський. На реалізацію даного проекту було затрачено 1 270 000 євро. Ось ці кошти складаються з 750 грантових, які нам надав фонд чистих технологій та фонд східноєвропейського партнерства енергоефективності та довкілля. Решту кошти кредитні. Термін окупності даної котельні 3,2 роки розрахунково. Реалізовується зараз проект Євробанку і фактично це кредитні кошти, за які ми будемо віддавати в наступних періодах кошти, вже віддаємо платежі. А такі об'єкти, як ця котельня, зрештою і ІТП, це теж тільки грантові кошти. Зі слів першого заступника Луцького міського голови Григорія Недопада, це єдина котельня на альтернативному паливі у місті, яка перебуває у державній власності. Сьогодні вона обслуговує 12% споживачів міста. На котельні встановили електрофільтр, що дозволяє мінімізувати викиди в атмосферу, каже начальник котельні «Набоженка» Олександр Хижун. Оксана Ювпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. У
по СБУ прокоментували вчорашні обшуки на міжнародному пункті пропуску у Стилуг. Зі слів речниці Волинського управління Служби безпеки України Іванни Поліщук, затримали одного із митників. Речниця каже, посадовці вимагали гроші з водіїв за безперешкодний перетин кордону. За суму від 1000 до 1500 гривень з кожного автомобіля митники не перевіряли вміст машин та не створювали перешкод для ввозу товарів до України. Оперативники задокументували 9 таких фактів. Під час отримання неправомірної вигоди одного із фігурантів провадження інспектора митниці затримали. Зафіксовано, що через митний пост за одну 12-годинну робочу зміну переміщається від 50 до 150 автомобілів. За попередніми висновками експертів, розмір данини, якою митники обклали українських громадян, може сягати від 60 до 150 тисяч гривень за зміну. Наразі в межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, тривають невідкладні слідчі дії для притягнення до відповідальності усіх причетних до протиправної діяльності посадових осіб митного посту. Йдемо далі. На 60 діб продовжили термін тримання під вартою Геннадію Єпіфановичу, колишньому начальнику карного розшуку області. Таке рішення сьогодні ухвалили у Ківерцівському районному суді, розказав Суспільному адвокат потерпілих Ярослав Бачинський. Нагадаємо, Геннадія Єпіфановича підозрюють у скоєнні ДТП у стані алкогольного сп'яніння, яке сталося 21 лютого цього року. В аварії загинули 44-річний водій таксі та 32-річна пасажирка. 9-річна дівчинка, донька загиблої, потрапила до реанімації. Наступне судове засідання, зі слів адвоката потерпілих, відбудеться 8 жовтня. І до інших тем випуску. У музеї Волинської ікони фотографують та сканують твори Йова Кондзелевича. Фотограф Роман Гук розповів, роблять це, аби створити віртуальну модель пам'яток сакральної спадщини, яку можна буде побачити у мережі інтернет. Каже, також створять тривимірну модель однієї з ікон, аби сакральне мистецтво стало доступним незрячим відвідувачам музею. Більше знає Тетяна Біскуп. Роман Гук фотографує ікону Кондзелевича «Спас на Веселці». Цю ікону оцифрують за допомогою 3D-сканера та на основі отриманих даних створять модель для незрячих, каже фотограф. Оцифровуємо її методом фотограметрії, ми робимо точну 3D-копію цієї ікони, яка в майбутньому буде надрукована на 3D-принтері. Плоске зображення, живопис ми переведемо в рельєф, і вона буде доступна в тактильній експозиції для слабозрячих та незрячих людей. Крім живопису, ми також скануємо всі сторони ікони, всі торці. Люди зможуть відчути також зворотній бік, відчути на дотик всі втрати, сліди реставрації, шпуги, сліди від шашелю, ну і там втручання, які з часом ця ікона зазнала. Ікона, переведена у рельєф, буде супроводжуватися тифлокоментарем для незрячих відвідувачів, розповіла координаторка проєкту Софія Ліщинська. Каже, фотографії з високою роздільною здатністю допоможуть в роботі дослідникам, мистецтвознавцям, реставраторам та студентам. Вчора був випадок. На одній іконі є маленькі історії, і там була дуже малесенька змія, яку без фотоапарата ми б не змогли розгледіти. Тобто ми, коли вже подивилися на комп'ютері, ми побачили, що з чаші вилазить просто змія і ідеально видно. Мистецтвознавець Роман Зілінко розповів, що у Луцьку опрацювали усі 20 пам'яток авторства Йова Кондзелевича та майстрів його кола. Загалом під час проєкту було опрацьовано близько 100 творів, серед яких богородичанські та вощатинські іконостаси, які знаходяться у Національному музеї імені Андрея Шептицького. Роман Зілінко показав фрагмент вощатинського іконостасу, який нині перебуває у музеї Волинської ікони. Іконостас Вощатинський до нас потрапив в 60-х роках. Майже повністю збережений, оцієї ікони там не було. Одна з двох ікон пророчого ряду, якої бракує в іконостасі.
От, і це вже працівники музею Волинської ікони. Цю ікону знайшли вже пізніше, тобто вже десь ось недавно. В нашому проєкті ми будемо давати реконструкцію іконостасу цього Вощатинського. От, і можемо вмістити її властиво в ту реконструкцію. І це буде такий теж цікавий момент, бо вважалося втрачено. За результатами проєкту усі нині відомі твори Йова Конзелевича з описами мистецтвознавців будуть доступні на одноіменному сайті, розповів Роман Зілінко. Виготовлені 3D-макети Богородичанського іконостасу та ікони «Спас на Веселці» передадуть у музей Волинської ікони. Проєкт є інклюзивним, реалізується за підтримки Українського фонду культури, сказав Роман Зілінко. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк. 4 лучанки отримали сьогодні почесне звання «Мати-героїня». Це мама 6 дітей – Любов Мандзюк, а також мами, які народили і виховують по 5 дітей – Наталія Кравчук, Світлана Сапожнік та Наталія Хорошенко. Посвідчення лучанкам вручила директорка Департаменту соціальної політики Луцької міської ради Вікторія Майборода. Вона розповіла, що у Луцьку таке звання мають більше 200 матерів. Багатодітна мама Світлана Сапожнік каже, троє її дітей уже отримали освіту та працюють молодими. Молодші навчаються у школі. Жінка розповідає, сама виросла у багатодітній родині. Мої батьків тут тільки троє дітей, але в нас з чоловіком 5 дітей. От, і, ну, я дуже рада, що настав цей день, якраз, що діти вже виросли, слава Богу, живі, здорові. Прийшлося багато класти, звісно, праці, багато труда, недоспаних ночей. І, це все те, що великий труд насправді, щоб дожити до цього дня. Як на мене, то найвизначніша подяка для таких людей, які роблять дуже багато не тільки для міста Луцька, а взагалі для нашої держави. Їхні сім'ї, вони, ви знаєте, є прикладом для наслідування. Тому що саме ті дітки, вони збільшують кількість талановитих дітей, кількість тих людей, які в подальшому будуть розбудовувати нашу Україну. І дуже приємно відзначити те, що в місті Луцьку в нас на сьогодні вже 269 матерів, які отримали це почесне звання. У новому сквері героїв-захисників, що у парку культури і відпочинку імені Лесі Українки, ветерани садили багаторічні квіти, навели лад поряд із клумбою та планують тут проводити дозвілля. Як це було, бачила Олена Собець. Багаторічні квіти ростуть на клумбі біля будинку лучанки Тамари Токарчук, розповідає пенсіонерка. Сьогодні вона разом із подругами садить квіти у парку. Викопила піони з клумби, зі своєї, коло дому. Викопила хризантеми, хризантеми жовті і розові. Пускай красуються тут, в парку, може, коли прийду полюбуватися. Це все приурочено до Дня людей поважного віку. Адже в нас така істина проста, вона як сонце у зеніті. Лиш милосердя і доброта тримають нас на білім світі. Отого ми тут і прийшли сюди. Ольга Токарчук розповіла, раніше допомагала скульптору Василю Рижуку сіяти чорнобривці обабіч доріг Волині. Сьогодні долучилася до акції, яку організували ветерани. Коли людина працює, вона духовно збагачується, так? І от зараз ми хочемо показати всі приклад свій, щоб і учнів, щоб вчителі привозили сюди і учнів, і показували, а діток привозили з садочків, що який поважний вік і труд такий, наша праця така корисна для цього, і щоб наш парк Лесі Українки процвітав. Серед учасників акції – ветерани війни, громадські активісти, волонтери, ліквідатори аварії на ЧАЕС, розповіла голова Луцької міської організації «Спілка в'язнів жертв нацизму» Валентина Лазарук. Хочемо зробити цей куточок затишний, такий зручний для відвідування, уютний, щоб він був, щоб могли прийти ветерани сюди, провести свої заходи, поспівати пісні, тобто поставити якийсь концерт. Є стільки багато в місті громадських організацій, тому долучаємося до такої спільної акції озеленити територію, зробити її красивою прибавлею для людей, для відвідування, для людей поважного віку. Пенсіонери навели лад поруч із клумбами і організували майстер-клас із лозоплетіння. Ця клумба буде оплетена відповідним малюнком лозою,
Тут є природня лоза, просто тут нарізав її прямо тут же і виготовляю. І з лози буде виплетена жива бесідка. Наприкінці акції ветерани прикрасили кольоровими стрічками світлову металеву арку, яку напередодні встановили поряд із сквером. А що як я маленька, як я достану? Хорошенькі, якраз красиві. Олена Собець, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк. На цьому інформаційний випуск на Суспільному завершуємо. Більше про важливі події міста та області дивіться на нашій сторінці у Facebook та на сайті vo.suspilne.media. Вдалого вечора!